І долучаємо до ефіру Назара Волошина, речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітаю вас. Доброго дня, студія. Доброго дня, глядачам. Пане Назаре, судячи зі зведень Генштабу, найгарячішим лишається Покровський напрямок. Яка там ситуація станом на зараз? Так, звісно, на даний момент то найгарячіший напрямок. Однак, скажу в загальному, що ворог цієї доби активно проводив активні бойові дії і бойові зіткнення. І на ранок було зафіксовано чимала кількість за останній період. А це 158 бойових зіткнень з ворогом. 147 якраз відбулося в нашій східній операційній зоні. І вже на даний момент зареєстровано понад близько 50 зіткнень з ворогом саме по всій лінії фронту. Ну і, зокрема, залишається далі не менш важливим і гарячим – це Курахівський та Покровський напрямки, зокрема Покровський, тому що ворог там не полишає спроб, активно проводить свої штурмові, так і активні бойові дії. Зокрема, за минулу добу там наші захисники відбили це 50 атак у районах населених пунктів Новоолександрівка, Сокіл, Євгенівка, Карлівка, Калинове та Новопокровське. Ворог намагався за допомогою усіх можливих засобів витісняти наші підрозділи із займаних позицій та рубежів. І вже на ранок цієї доби здійснив 12 штурмів прорвати нашу оборону в районі Олександрополя, Новоолександрівки, Сокола та Новоселівки першої. З них ще 10 боїв тривало. Ситуація, звісно, напружена. Сили оборони там вживають заходів, щоб не дати виснажити ворогу, і наші сили оборони не допускають просування російського агресора в глибину території нашої оборони. Звісно ж, він там несе великі втрати, і це майже 250 осіб було вбитими та пораненими, і чимало знищено бронетехніки ворога, а також пошкоджено його також бронетехніки та автомобільної техніки. А чи підтягує на Покровський напрямок ворог резерви і які підрозділи задіює для штурмів оцих? Ну, наразі про резерви не настільки відомо, однак, звісно, ті підрозділи, які сили оборони розбили, то, звісно, що російська армія намагається їх доукомплектовувати або мобілізованими, або колишніми ув'язненими. Однак скажу так, що на тому напрямку, на Покровському і Курахівському, проти наших військ протистоять десь близько 8 ударних бригад Російської Федерації. Тому такі жорстокі бої на цих напрямках тривають не один тиждень, а вже декілька місяців. І впродовж цього всього часу наші захисники мужньо стримують просування ворога вперед. От щодо тактики, днями у 47-й бригаді повідомили, що росіяни на цьому напрямку стали менше використовувати бронетехніку. А натомість знову пересіли на баги, масово атакують дронами. А з чим може бути пов'язана така зміна тактики? Ну, перше, це те, що наші сили оборони чималу кількість бронетехніки за останні 2 неділі там знищили. Адже вони, спочатку в них була тактика така, що напролом лізли на бронетехніки по кілька одиниць одразу. І це було і у відкритому доступі, і кожен підрозділ про це показував. І також та техніка нищилась нашими FPV-дронами і дронами камікадзе. Ну, а останнім часом ми перейшли до тактики застосування малих мобільних штурмових груп на базі якраз і мобільних таких версій, як і квадроцикли, так і баги. Це, звісно, спрощує пересування ворога, пересування по позиціям, пересування якраз по лісопосадковій території, лісопосадковим зонам. Ну і, звісно, що це можливість оперативно доставляти які штурмові групи, а також підвоз боєкомплекту, боєприпасів та підвоз малих штурмових груп на певні ділянки місцевості. Часів Яр. До цього населеного пункту ворог намагається зайти і з півночі, і з півдня. Яка ситуація там зараз? Чи є зміни? Ну, наразі зміни в тому плані, що ворог не припиняє спроб, і щодня вже на протязі, я не знаю, скільки вже тижнів, мабуть, і місяців проводить активні, як і штурмові дії, так і намагається зі всіх видів озброєння і військової техніки наносити як артилерійські, так і ракетні удари, так і бомбові. Лише от за минулу добу на тому напрямку було зафіксовано понад 1100 мінометних і артилерійських обстрілів. І в район Часового Яру прилетіло понад 230 обстрілів. Ну, щодня ця цифра коливається в межах 200-300 обстрілів за добу.
Більша, звісно, частина приходиться саме якраз на південь, південніше Часового Яру, на місто. І загалом на тому напрямку було за минулу добу 8 штурмів, попередні дні також не менше 5-8 штурмів в день ворожа армія проводить. Скидує, звісно, авіаудари з кабами, наносить 9 авіаударів і 11 кабів було скинуто на тому напрямку за минулу добу. Також цим ворожа армія, якраз прикриваючись артилерійськими обстрілами, скидами, як і з дронів камікадзе, ланцетами, прикриває якраз проведення своїх штурмових дій своїми підрозділами. Ну а сили нашої оборони там тримаються, завдають відчутних втрат ворогу. Звісно ж, він не полишає спроби, продовжує поповнювати і на тому напрямку свої сили іншими підрозділами. Адже за минулу добу на тому напрямку було знищено чимало окупантів. Це рекордна кількість. Понад 110 окупантів було знищено та 130 отримали поранення. Тому статистика каже про те, що втрати ворога на тому напрямку збільшуються щодня, і він щодня не полишає спроб штурмувати. І це показує на своїх відео російська пропаганда у соціальних мережах, як вони намагаються активно штурмувати Часів Яр. Чи можна говорити, що продовжуються м'ясні штурми саме на відтинку Часового Яру? Так, звісно, є і таке, скажімо так, трактування, адже спочатку ворог, звісно, перші спроби в нього були взяти ж в лобові атаки, йшли колонами по декілька одиниць бронетехніки і танків, і броньовані машини. Це все знищувалося нашими силами оборони влучними ударами. Останнім часом, звісно ж, ворог намагається штурмувати під прикриттям якраз і артилерії, і авіації, якраз м'ясними штурмами такими. От буквально вже кілька діб поспіль. Це пояснюється тим, якраз що вони несуть там шалені втрати. Ну і буквально коротко, у нас буквально хвилинка залишається. Харківський напрямок, північ Харківщини. Що там відбувається? Ну, наразі на тому напрямку за минулу добу ворог продовжував наступальні дії, не обмежився. Це було 5 бойових зіткнень. Бої точилися це Липці, Вовчань з Харківської області. Звісно, що російські терористи застосовують каби і некеровані ракети по районах населених пунктів. Звісно, Харківщина потерпає. Про це й повідомив переді мною очільник Харківщини. На ранок ворог дещо призупинив свої наступальні зусилля. Звісно, наші сили оборони на тому напрямку відтісняють противника. Ворог несе на тому напрямку великі втрати. Також в результаті бойових дій на ранок зафіксовано бойових зіткнень не було. І в результаті вчорашніх активних бойових дій ворог поніс там великі втрати. Понад 140 окупантів вбитими і пораненими. Знищено також кілька танків, артилерійських систем та понад 15 автомобілів та спецтехніку. Ну і, звісно, уражено 23 укриття з ворогом і місця зберігання боєприпасів. Ну а зі своєї території, зі території Російської області, і Білгородщини та Щербекіного ворог не припиняє по Харківщині і області наносити ракетно-бомбові та удари авіації якраз по містам і населеним пунктам. Зокрема, як Вовчанську, Харкову, Терновій, Борщовій. От така от ситуація на даний момент на тому напрямку. Пане Назаре, дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за ваші відповіді. Нагадаю, це був Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».